Панкрате, а ти пам'ятаєш, обіцяв розповісти про права людини? Та я залюбки. Хоча у двох словах не розповіси. То розкажи, як умієш. Тоді треба розпочати з азів. Спершу розберемося з ідеєю ППП. ППП – це правила, право та права. То це ж одне й те саме. І так, і ні. Усе це, звичайно, домовленості між людьми, але зміст вони мають різний. Правила потрібні для будь-якої спільної діяльності людей. Візьмемо гру. Щоб у будь-яку гру зіграти, слід спершу домовитися про правила. Наприклад, у футболі не можна бити іншого гравця. А м'яч можна. А без правил жодної гри не вийде. Хіба що бійка. І часто обирають незалежного суддю, арбітра, щоб він стежив за тим, аби правила виконувалися однаково для всіх. А тих, хто не дотримує це правило, суддя покарає. Та вам, хлопцям, аби лише про футбол. А хіба у реальному житті не те саме? Хтось порушує правила, наприклад, краде чужі гроші, його відправлять у суд, де суддя вирішить, як його покарати. Чудове запитання. Наче все вірно. Але як суддя вирішить, яке покарання він може застосувати, а яке ні? Раптом він вирішить, що найпростіше буде відрубати усім голови. Але ж це незаконно, чи не так? А вже ж. Ось тут ми починаємо говорити про право. Правила, які діють у державі, часто називають правом. Вони записані у законах, у конституції, у кодексах. І суддя повинен призначити покарання згідно з правом, а не як йому заманеться. Власне, вибір є простий. Або право сили, або сила права. Мені, мабуть, сила права більше подобається. Панкрате, а права тоді що? А права виникають тоді, коли тобі інша сторона щось пообіцяла і готова ці обіцянки виконувати. Наприклад, я обіцяв погодувати тебе обідом. У тебе з'явилося право на обід. Та я завжди міг пообідати. То була можливість, а не право. Не зловив рибу, залишився без обіду, то й вимагати нема у кого. А так ти можеш витребувати обід у мене, якщо я обіцяв. Це і буде право на обід. Зрозуміло. Отже, права роздають лише друзям. Ні, можна домовитися із чужаком. Наприклад, сусід пускає тебе плавати у свій басейн, а ти йому рибу ловиш. І це вийде угода рівних сторін про взаємні права та обов'язки. А якщо сторони не є рівними? З однієї сторони я Чегі, а з другої Пітбул з купою бойових роботів. Отже, у мене і прав ніяких не буде. Навіщо йому брати на себе зобов'язання? А тому, що Пітбул не сам по собі бандит з роботами, а офіційний представник держави, яка вже взяла на себе певні зобов'язання по відношенню до тебе. Це і є права людини. А навіщо державі брати на себе зобов'язання? Уся зброя ж у них. Та тому, що правильна держава – це та, яка дотримується домовленостей зі своїм народом, а не та, де представники влади роблять те, що їм заманеться. А ще, якщо хтось не бере на себе зобов'язань дотримуватися прав людини, той у союз цивілізованих світів таку державу не прийме. Панкрате, стривай! Про правила та права ми начебто зрозуміли. А що ж таке держава та звідки вона узялася? О, це тема окремої розмови.